Полтавська малеча має чудову можливість позмагатися за призи конкурсу дитячого малюнку від компанії «Воля». Юним художникам пропонують пофантазувати на тему казкового світу. Учасники можуть обрати одну із чотирьох основних тем для натхнення. «Мій улюблений супергерой», «Неймовірні пригоди на Сіне Кідс», «Герої моєї власної казки» або ж «Чому навчають мультфільми». На творчий процес учасників конкурсу налаштовують дитячі канали компанії, серед яких власний продукт «Волі» – Сіне Кідс, який дуже полюбляє малеча. Ми постійно совершенствуємо качество сервісу в наших центрах сучасних технологій. Здесь ви можете не тільки отримати качественне обслуговування, але й узнати о нових інноваціях, узнати о наших собственних каналах Сіне Плюс, де, звісно ж, одним із самих любимих є канал Сіне Кідс. Ми дуже раді, що в наших центрах сучасних технологій удобно і приємно знаходитися не тільки батькам, але й дітям. Шестирічній Владі сподобалися мультики про фей. Їх вона і намалювала. Я люблю просто казкових фей. Дивлюся часто всякі казки про фей. І я захотіла намалювати фею. Творчі порування маленької художниці підтримують її батьки. Вони і запропонували дівчинці взяти участь у конкурсі. Предложили, тобто, коли довго не розмишляла, одразу согласилась. Поговорили, что бы она хотела нарисовать, что ей нравится. Ну, в данном рисунке ей понравилось, она там из мультфильма, там про фей, бабочки, там у нее все летает, все порхает, светится, яркое. Тож усім бажаючим треба прийти до центрів сучасних технологій за адресами вулиця Європейська, 12 або вулиця Івана Мазепи, 14 та створити свій шедевр. Для натхнення – дитячий канал «Сіне Кідс», для заохочення малечі – приємні сюрпризи від волі. Ми хочемо заохотити їх, для того, щоб вони звертались до нас, малювали малюнки. Кожного тижня ми будемо обирати одного переможця, а в фіналі – автора найкращого малюнка. Роботи прийматимуть до 31 серпня, тож наразі у кожного юного полтавця є шанс стати переможцем та отримати подарунок від волі.